Собака на кличку Мася народилася на території Луцького відділення Волиньгазу. Мама цього цуценята підкинули нам. Така маленька любіміця Ася. Ущинилася, такі граненькі цуценятка симпатичні. Знаєте, то всі осі-пусі маленькі, та забрала додому, там того ще хтось забрав. Оце одна осталася. Павло у Волиньгазі працює більше 25 років. Одного дня по дорозі на роботу побачив цуценя із зламаними задніми лапками. Песика збили автомобілем і залишили помирати. Тоді, каже чоловік, вирішив відвести тварину до ветеринара. Лікар каже, рентген 200 гривень, сфотографували, подивився того снімка, каже, спина ціла, дві косточки на лівій лапі поломані. Сюди штифт вставимо і сюди штифт вставимо. Добре, скільки буде стоїти? Каже, один штифт 1500, медикаменти там туди-сюди. Я так приїхав, кажу, так і так, до людей, кажу, треба гроші збирати собаці. Необхідну суму грошей зібрали швидко, розповіла речниця акціонерного товариства «Волиньгаз» Оксана Швець. Всі наші працівники відразу реагували. Хто приносив 20 гривень, хто 30 гривень, хто 200, 300, скільки могли. Спочатку ветеринари казали, що потрібно більше 2000, трішки менше коштів на це використали. Оперував цуценя лікар-ветеринар Андрій Мартинюк. Було переломано дві кістки, стегнова і великомілкова кістка. Перелом двох кісток, хірургічні втручання, наркоз і терапевтичне лікування, воно йде затратні, несе затратні матеріали, затратні кошти. Тому і була зроблена досить велика знижка. Вставлялися шпиці, проводилося хірургічне втручання. Операція пройшла успішно, тваринка реабілітовується, почала ступати на лапку. Коли газовики розмістили у соцмережах фото з врятованим песиком, за нею вишукувалася ціла черга потенційних господарів. Але Масю вже нікому не віддадуть. Це наша собачка, що ви віддасте? Тут народу стільки сидить, що вони мене порвуть. Ви що? Кожен же ж ранок приходять всі усі-пусі, що ти як тут маленько мене... Нині Мася прикульгуючи, але бігає. Майже щодня на прохідній міського відділення Волиньгазу зустрічає свого рятувальника. Ми в відповіді за тих, кого приручили. Віктор Папко, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.